Отже, найактуальніше та найоригінальніше шоу про те, як починається день в нашому великому, чудовому, динамічному місті. Ранок по-київськи знову з вами. А тут в студії я, Слава Соломка та Євгенія Золотоверха. Я вам скажу по секрету, ми тут не самі, з нами тут ще Андрій ціла Ткачов. Ціла знімальна група. Так, ціла знімальна група і наш Андрій Ткачов, маестро погоди. Хочеться так мені сьогодні тебе називати. Скажи, яку мелодію нам виграє сьогодні сонце? Я насправді не дуже сильний в мелодіях, тому зараз, щоб не помилитися, просто скажу, що далі розповідаю про синоптичний прогноз. Отже, доброго ранку, друзі, п'ятниця на календарі. Нарешті останній робочий день тижня. І просто зараз хочу сказати, що у столиці доволі прохолодний та свіжий ранок. Стовпчики термометрів фіксують всього 15 градусів із позначкою плюс. Тому одягайтесь, будь ласка, відповідно. Вітер наразі має південно-західний напрямок і незначні швидкості. Загалом сьогодні над столичним регіоном панує поле високого тиску. Якщо синоптичною мовою, це антициклон. Тож погода буде відповідною, малохмарною, теплою та без опадів. Напевно, ви вже відчули, що температура зросла у порівнянні з минулими прохолодними днями, так як сьогодні спостерігається надходження теплих повітряних мас. Тому сьогодні у нас буде 26 градусів із позначкою плюс, що на 1 градус вище денної кліматичної норми для липня місяця. Зараз же у столиці спостерігаємо ясний та свіжий ранок. Проте у найближчі години температура буде зростати. День очікується теплим та без опадів, так як зараз столичний регіон знаходиться під впливом антициклонічного поля. Тому, відповідно, атмосферний тиск, друзі, буде зростати. І до вечора він вже буде становити 750 міліметрів ртутного стовпчика. А от відносна вологість, навпаки, буде коливатись від високих значень вранці і до більш низьких увечері. На цьому в мене все. Більше інформації розповім, як завжди, незабаром. Дякую тобі, Андрію. З нетерпінням буду чекати на твою нову появу у нас в ефірі. І сподіваюся, що нічого не зміниться і таких, знаєш, сумних нот не додасться у твій прогноз. Андрій Ткачов про погоду розповів. Ну, а значення на дорогах Києва... Господи, так. Значення на дорогах Києва, вони коливатимуться обернено пропорційно від низьких значень зранку до високих значень буквально за кілька годин. Я думаю, зможе це підтвердити наша ведуча спецрубрика «Радар» Олена Акіменко. Чи я брешу зараз? Ні, Слав, ти не брешеш, це правда. В п'ятницю особливо це твої слова, якраз, як кажуть, вухо всім водіям. Вуха. І мені, ну, я про водіїв. І про деякі ділянки, особливо для мешканців Голосіївського району, хочу особливо зосередити увагу на одну діляночку, яка на сьогодні по місту, можна сказати, така найсуттєвіша і найважливіша, на яку треба звернути увагу. Отож, починаємо від Одеської площі. Голосіївська вулиця в бік Голосіївського проспекту. Автівки починають збиратися. Від Димівської площі в бік проспекту Валерія Лубановського так само автівки починають скупчуватися. 16 кілометрів за годину рухається якраз вздовж Совських ставків. І от про ту ділянку, про яку я хотіла сказати, це вулиця Саперно-Слобідська. Ось тут є місцина, яка неподалік від вулиці Голосіївської, від Димівської площі саме, якраз от накопичує автівки. І щойно от я побачила, що неподалік Димівської площі сталося ДТП. Буквально от щойно на моїх очах, якщо так можна сказати. І хочу розказати про ситуацію на мостах. Почнемо з Північного мосту. Північний міст наразі у нас в стадії ремонту, тому ось тут зранку постійно спостерігається така ситуація, дуже напружена. Знову-таки хочу сказати про те, що тут є камери відеоспостереження, на які треба теж зважувати водіям. Кажу таку маленьку підказочку. Отож, тут уже від вулиці від бульвару Шухевича починаються накопичуватися автівки в бік проспекту Степана Бандери. Якщо ми переїдемо далі в бік мосту метро, ось тут подивимось на нього. Міст метро наразі вільний в обидві боки, але сам Броварський проспект, про це ми вже казали попередньо, ось тут налічує вже 15 кілометрів за годину рух автівок. Поїхали далі. Міст Патона. Міст Патона вже починає
починає жовтіти. І безпосередньо сам проспект Соборності 7 кілометрів за годину налічує. Ось така кількість, середня швидкість автівок за годину. Поїхали далі. Дарницький міст вже починає теж такий кольоровий, стає кольоровим, тому що всі, хто знає про ремонти на мостах, об'їжджають і намагаються встигнути на роботу в останній день нашого тижня. І нарешті Південний міст теж має таку насичену гаму кольорів. Автівки всі рухаються. Знову-таки посередині Південного мосту, нагадую, стоять спідками, які фіксують швидкість, з якою ви рухаєтеся. І зараз от безпосередньо проспект Миколи Бажана 13 кілометрів за годину, а на самому мосту 18 кілометрів за годину. Ось така середня швидкість за годину. Отак рухаються автівки. Рухайтеся не дуже швидко, але розраховуйте час від так, щоб встигнути на всі свої зазначені справи і встигнути на роботу. І таким чином зберегти свій настрій і свою нервову систему. Друзі, вам слово. Мені здається, Олено, ти рухаєшся по студії навіть значно швидше, аніж автівки по проспекту Миколи Бажана. Вони нехай тебе зараз наздоганяють. Я тобі дуже дякую, Олена Акіменко, ведуча спецрубрики «Радар» в ранку по-київськи. Але ось такі затори на дорогах, вони якраз говорять про що? Що українці дуже працелюбні, що вони поспішають на роботу. В середньому українець за п'ятиденкою, 8-годинний робочий день на тиждень напрацьовує 40 годин. У інших країнах працюють по-іншому, наприклад, в ЄС менше, в Азії більше. От давайте подивимося, як в інших країнах працюють. Україна серед європейських країн має найтриваліший робочий тиждень. Та от Євросоюз від України не сильно відрізняється. Там працюють 37 годин на тиждень. А от у Єврозоні цей показник трохи нижче – 36,5 годин за 7 днів. Але в залежності від країни цей показник може змінюватися. Наприклад, позаминулого року голландці працювали всього 30 годин на тиждень, а жителі Греції – більше 40. Близько 37 годин триває робочий тиждень в Іспанії і Франції. Однак за фактом співробітники проводять на робочому місці більше часу. У 90-х роках минулого століття введення у Франції 35-годинного тижня викликало обурення, тому уряд повернувся до питання збільшення кількості робочих годин. А от жителі Данії працюють по 33 години на тиждень. Це один з найнижчих показників в Європі. Але при цьому заробляє датчанин близько 37 євро на годину, що на 30% більше, ніж в середньому по Євросоюзу. Ті ж самі німці, яких в всьому світі вважають трудоголіками, працюють близько 35 годин на тиждень. При цьому серед німецьких компаній поширена практика скорочення тривалості робочого дня. Все для того, аби не звільнити співробітника, якщо компанія має фінансові труднощі. Найбільш працьовитими в Європі, як виявилося, є працівники у Польщі, Греції та Чехії. Їх робочі тижні тривають по 40 годин. А у Азії люди працюють набагато більше. Середній робочий день у Китаї триває 10 годин, при цьому робочими є 6 днів. Загалом виходить 60 робочих годин на тиждень. На обід китайцям відводиться 20 хвилин, на відпустку – 10 днів на рік. Китайці вважають, що тільки так можна досягти успіху в роботі. В Японії стандартний робочий контракт передбачає близько 40 робочих годин на тиждень. Однак усі ми чули про те, яке значення має просування по кар'єрних сходах для японців. А це часто залежить від кількості часу, який людина проводить на своєму робочому місці. Цілеспрямовані жителі Японії часто затримуються вечорами в офісі і приходять туди в суботу. У цій країні люди працюють з 9 до 21. У Таїланді та Індії також шестиденка. Більшість працівників на роботі до 48 годин на тиждень. У державних установах, а також в офісах західних компаній діє норма 40-годинного робочого тижня. Багато хто з нас скаржиться на те, що все життя проводить на роботі. Але ж ми, українці, навіть не працюємо по 10 годин на день, як жителі Китаю. Тому пропоную на все дивитися з позитивом. Іноді складно буває на все дивитися з позитивом, коли ти 5 днів на тиждень прокидаєшся о 5-й ранку, або, як моя колега, навіть ще раніше. О 5-й я вже на роботі. О 5-й вона вже на роботі, тому що дівчатам значно довше чесати бабету. І я хочу
вас трошечки, як це називається, розчарувати, якщо ви думаєте, нібито ведучі ранкового шоу працюють всього нашого з 7 до 10. Я думаю, ти підтвердиш мої слова і вся знімальна група, тому що після закінчення ефіру ми залишаємося тут ще надовго і довго і довго часу. Можна дуже тут починаються іноді страшенні сварки. Тому ми на своєму прикладі сформували кілька порад, як вберегти свої нерви на роботі. Від втомленості, незадоволення робочою атмосферою та емоційного вигорання не застраховані навіть найпалкіші прихильники власної роботи. Краще запобігти проблемі, аніж потім ковтати заспокійливі та якнайшвидше шукати психоаналітика. По-перше, варто відмовитись від робочої пошти у вільний час. Це насправді простіше, ніж здається. Дослідження довели, що рівень стресу у тих, хто постійно перевіряє робочу пошту поза офісом, підвищується у порівнянні з тими, хто цього не робить. По-друге, не забувайте про обідню перерву. І краще їсти не за комп'ютером, це лише додає стресу. Обирайте для обіду кухню, встигнете набратися сил та трошки відпочити. По-третє, корисно хоча б на день відмовлятися від смартфону. Через постійні перевірки месенджерів, гортання новинних стрічок і моніторингу чужих інстаграмів виникає стрес. Якщо можете, відмовтеся від такого проведення часу хоча б на вихідні. Є куди цікавіші та корисніші справи. Старайтеся, зокрема, не лишати справи на потім і доробляти їх вдома. По-четверте, не перепрацьовуйте. 40 годин на тиждень – це якраз норма, за межі якої не варто сильно виходити. Постійне перепрацювання може схвально сприйматися керівництвом та колегами, але воно потроху з'їдає вашу працездатність і не дає нормально відпочити. І на сам кінець, по-п'яте, не зволікайте з відпустками. Хоча б раз на рік треба відпочити як слід, і перед роботою не нехтуйте повноцінним сном. Хочу розказати один секрет, що в нас на роботі дехто ось бореться з тим стресом, який ми тут переживаємо. Це лінощі, так, Слава, чи ні? А хтось в нашому дуеті бореться зі стресом їжею. Угу. Правильно, зараз же літо, якраз є багато хороших фруктів, овочів. От, наприклад, мені дуже подобаються ягоди, шовковиця зараз якраз починає з'являтися на прилавках. І от в наступному сюжеті подивимося про її корисні властивості. Шовковиця корисна для стимуляції руху крові. Будь-які симптоми, пов'язані з хворобами серцево-судинної системи, можуть бути зняті при систематичному вживанні такої ягоди. У тому ж випадку, якщо змішати шовковицю з перцевою м'ятою, користь вже отримують для себе гіпертоніки, оскільки такий засіб знижує тиск. Ця ягода дозволяє зняти можливі запалення, знезаражує внутрішні органи, сприяє виведенню токсинів. Шовковиця – відмінний антидепресант, що позбавляє від стресу. Шовковиця заспокоює, дозволяє краще зібратися з думками. Втім, незважаючи на те, що шовковиця може допомогти при гіпертонії та діабеті, захоплюватись поїданням ягід людям, що страждають від цих захворювань, не слід. Не можна їсти шовковицю тим, хто страждає від алергії, оскільки шовковиця – сильний алерген. Велика кількість ягід шовковиці, з'їдених за один раз, здатна викликати розлад шлунку. Гіпотоніки також можуть самі собі заподіяти шкоду, якщо будуть вживати багато шовковиці, оскільки вона знижує тиск. Чесно зізнаюсь, для мене шовковиця завжди була ягодою, яку необхідно їсти отак зриваючи з дерева, потім такі сині руки, синій язик. Я тобі скажу більше. І головне не стояти під деревом у білій футболці, бо мама потім сваритиме. Це все дурниця. У мене шовковиця асоціюється з дитинством, справжнім дитинством, тому що моя мама, я думаю, це для багатьох не секрет, працювала в Києво-Печерській лаврі, і там прямо при вході, зараз навіть вони і досі ростуть ці дерева, от прямо як заходиш через Троїцьку надбрамну церкву, туди всередину, там кілька таких величезних дерев шовковиці. І коли вона назрівала, мені здається, всі діти, кого приводили співробітники, таких було, до речі, дуже багато, це 90-ті роки було. І, в принципі, дорослі люди, там тієї шовковиці, мені здається, можна було назбирати тонну. Її обривали. Якби були торби, то просто збирали додому. Я пам'ятаю, що доки мама працювала, водила туристам екскурсії, у мене руки були буквально сині, і їй навіть було соромно підводити мене до туристів, тому що так чи інакше мені потрібно було бути поруч з нею. Дійсно, шовковиця – це ягода. Мені здається, моя
виборчі дні. В мене, знаєш, яке питання? От ти їв шовковицю, от так само, як і я, тільки з дерева. Ти їв якісь варення зі шовковицею, чи якісь пиріжки? Ні. От в моєму житті, чесно кажучи, теж ніколи такого не було, щоб шовковицю кудись ще окремо додавали. Причому шовковицю її не так смачно їсти, купуючи в магазині в якійсь корзинці, як просто зриваючи з дерева і обсинюючи собі руки. Ну, а я ось зараз... А я зараз, Слава, хочу якраз запитати у Богдана Михайлова, шеф-кухара, про те, як ще можна приготувати шовковицю, як її можна їсти, крім того, як зриваючи з дерева. Пане Богдане, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую. Доброго ранку, кияни. Дякуємо, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, що можна приготувати шовковиці? Ну, скажімо так, знаєте, було б бажання та фантазія, приготувати можна будь-що. Ну, знаєте, всі традиційно готують шовковиці, як правило, це компоти, узвари якісь. Але можна приготувати щось набагато смачніше. Можна приготувати, наприклад, або сорбет, можна приготувати мільфій. Страви, які, в принципі, висока кухня, але з наших українських традиційно продуктів будуть смачними і незвичними для нашого оточення. Я перепрошую, сорбет – це як морозиво, а мельфей – це як таке... Що це таке? Це як тортик маленький? Це свого роду страва, десерт з листкового тіста з кремом. І, в принципі, в цей крем можна додати шовковицю, знову ж таки, яку ви полюбляєте, чи це рожеву, чи білу, чи чорну. Ось, і буде досить смачно. Можна зробити крем на основі або заварний, або на основі сиру маскарпоне чи філадельфії, а також може підійти наш звичайний домашній сир. Добре, а ось в мене в дитинстві я просто шаленіла, в мене бабуся робила вареники з вишнями. Вони були неймовірно смачні. А вареники з шовковицею можна зробити? Звичайно, вареники з шовковицею – це також чудова ідея, звісно, вона також незвична. Але особливість шовковиці є в тому, що вона дуже має короткий термін, і вона швидко перезріває, тому смакові властивості іноді потрібно вирівнювати за допомогою або цукру, або лимонної кислоти. А як зрозуміти, що вона вже не така, щоб її готувати, що, можливо, її вже потрібно викидати? Ну, скажімо так, все пізнається на смак. Якщо вона перезрівша, вона не має такого дуже яркого смаку, тому, звичайно, ви це відчуєте. Якщо ж вона не стигла, то вона дуже кисла, і вона, в принципі, згодиться на якісь інші страви. Знову ж таки, можна зранку смузі робити з шовковиці. Хто полюбляє себе балувати якимись міцними чи не дуже настоями, можна настоянку зробити з шовковиці. А можна якісь соуси робити для м'яса з шовковиці? О, ви знаєте, я тільки хотів сказати про це. Звичайно, це чудова ідея. До темного м'яса, я думаю, що з шовковиці можна зробити чудовий соус. На основі м'ясного бульйону, червоного вина, шовковиці, додати трішки спецій, можливо, гвоздики з корицею, духмяного перцю та лаврового листа, прокип'ятити, протерти і чудовий соус отримати. Дякуємо вам за те, що розповіли такі цікаві рецепти. Я розумію, що поруч з моїм будинком є якраз дерево, на якому свіжа шовковиця, так що мені можна буде чим займатися на вихідних. Богдан Михайлов, шеф-кухар, був з нами на зв'язку. Це була хвилинка безкоштовної реклами для всіх продавців шовковиці, які працюють в місті Києві. А от на проспекті Леся Курбаса реклами стало значно менше, бо його звільнили від незаконної реклами. Там прибрали 28 громіздких конструкцій, залишили лише 18, які відповідають правилам розміщення наземної реклами. При цьому більш ніж удвічі зменшили і загальну рекламну площу з понад 1500 квадратних метрів до 648. Такі зміни – не точкова реакція, а частина масштабних робіт зі зменшення рекламних конструкцій у Києві та їх упорядкуванні згідно з чинним законодавством. І так само у Києві хочуть зменшити навантаження, але вже на дороги.
від вантажівок, бо бувають такі випадки, як це на понад 21 тонну більше дозволеної ваги перевозила вантажівка, що прямувала з Київської області до Полтави. Спіймали порушника у пункті зважування на Столичному шосе, і тепер він має сплатити рекордний штраф 6,5 тисяч євро. Повідомляють у департаменті транспортної інфраструктури і нагадують, що комплекси габаритно-вагового контролю працюють у цілодобовому режимі на всіх в'їздах до столиці. На яких їздах до столиці або просто на вулицях зараз катастрофічні затори, знає Олена Акіменко. Вона вже зараз стоїть на своїй стартовій позиції біля навігаційної мапи. Олено, вмикай радар. На старт. Увага, руш. І ми рушимо якраз Шевченківського району. І ось тут я хочу вам показати ділянку і детально на неї зупинитися, тому що зараз ось тут вулиця Олени Тилігі рухається в бік Вадима Гетьмана 19 кілометрів за годину автівки. Є, правда, невеличкі ділянки, які, можна сказати, де можна перевести дух, але ближче ось до Дегтярівської знову-таки з'являється оцей шматочок, де автівки рушать дуже активно. Вулиця Іллєнка, знову-таки, якщо їхати в бік вулиці Січових Стрільців, ось тут є невеличкі діляночки, особливо наразі тут скупчення автівок спостерігається в бік Лук'янівського ринку. І якщо ми переїдемо по вулиці Січових Стрільців, є невеличка така відстань, де можна перепочити. На вулиці Великій Житомирській можна насолодитися краєвидами, але якщо ми звернемо увагу трошечки в бік Повітрофлотського проспекту, ось тут неподалік проспекту Перемоги, якраз під мостом трапилося ДТП на проспекті Перемоги. Знову-таки в бік бульвара Тараса Шевченка, ось тут в бік навіть площі Перемоги, ось тут є ділянка, яка суттєво накопичує автівки, і сам безпосередньо бульвар Тараса Шевченка вже в обидві боки, і від Хрещатику, і в бік Бесарабської площі так само збирає автівки. Всі поспішають, п'ятниця. Бажаю вам всім не поспішати все ж таки і розраховувати свій час з користю для вас. Ось така інформація наразі на цю хвилину. А я тобі дякую. Ми бажаємо ще тобі бажаю щастя, здоров'я. Можливо, ті, хто святкують сьогодні день народження, така безкоштовна рубрика привітань. З днем народження, щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую, Олена Кіменко, її спецрубрика «Радар». Знаєш, Женя, я так послухав. Мені здається, і затори, і новини про коронавірусну інфекцію стали настільки якимись буденними, звичними до нас речами. Ми на них вже абсолютно перестали звертати увагу, перестали їх помічати. Я з тобою сперечаюся, бо є багато людей, які навпаки зараз з усіх сил просто дивляться на небо. І, на затори? Ні, не на затори. Я скажу, вони... що у нас затори стали звичні, і коронавірус там настільки... Ні, а вони зараз якраз видивляються незвичне. Це комету хочуть побачити дуже багато киян на власні очі. Адже повз землю зараз пролітає небесне тіло, яке можна побачити і навіть більше зафільмувати. Так, 3 липня комета Неовайс максимально наблизилася до Сонця і вціліла. Тепер її можна спостерігати до кінця місяця. Це найяскравіше небесне тіло за останні 7 років. Його вже встигли зафіксувати очевидці в різних куточках світу. І зараз комету найкраще видно на небі вдосвіта. Та вже з середини липня Неовайс опуститься нижче горизонту і з'являтиметься з вечора до півночі. Тоді її можна буде побачити неозброєним оком. Появи нової комети – це для свята, для кометчиків. У нас є люди, які цим займаються. Як тільки якась появилася нова комета, значить всі накинулись на неї, починають спостерігати, у кого є телескоп, телескопом спостерігають. У кого немає телескопу, так ходить, дивиться, а може мені пощастить, і я побачу. Тобто є варіанти, що відкривають комети без телескопів. Ну і чи не буде сьогодні затьмарене небо, чи подивитися неозброєним оком на проліт комети, нам зараз розкаже Андрій Ткачов. Чи матимемо ми таку змогу? Саме так, у нас буде сьогодні така змога, можна навіть влаштовувати романтичні побачення і дивитися на зорі. Доброго ранку, друзі!
п'ятниці на календарі останній робочий день тижня. Я вас цим і вітаю. До речі, просто зараз у нас свіжий та доволі прохолодний ранок. Стовпчики термометрів фіксують лише 15 градусів із позначкою плюс. Тому якщо ви зараз виходите на вулицю, одягайтесь, будь ласка, відповідно. Вітер наразі має південно-західний напрямок і незначні швидкості. Сьогодні загалом над столичним регіоном панує поле високого тиску. Синоптичною мовою це антициклон. Тож погода буде відповідною. По-перше, буде малохмарно, по-друге, буде тепло, ну і по-третє, найприємніше буде без опадів. Напевно, ви вже відчули, що температура зросла у порівнянні з минулими прохолодними днями, так як сьогодні спостерігається надходження теплих повітряних мас. І тому, друзі, сьогодні температура буде становити 26 градусів із позначкою плюс, що на 1 градус вище денної кліматичної норми для липня. Зараз же у столиці спостерігаємо ясний та свіжий ранок, проте вже у найближчі години, не хвилюйтесь, друзі, температура буде зростати. День очікується теплим та без опадів, так як зараз столичний регіон знаходиться під впливом антициклонічного поля. Тому і атмосферний тиск, друзі, сьогодні буде зростати і становитиме 750 міліметрів ртутного стовпчика. А от відносна вологість навпаки буде коливатися від високих значень вранці і до низьких увечері. На цьому на все. Більше розповім вже незабаром. Слава, як ти бачиш, температури зростають, як твоя популярність в Тіктоці. Ой, дякую тобі. В мене вже майже 30 тисяч підписників. Закликаю і вас приєднатися до моєї сторінки. Як це, до речі, зробив вже Андрій Ткачов, наш штатний метеоролог. І як всі ми зробили і затанцювали у тебе на сторінці. Отож, вся команда, ви можете побачити навіть тих людей, які працюють поза кадром. Познайомитися з ними. Ну, а зараз мріють, знаєш, з ким познайомитися більшість українців. Це з новим головою Нацбанку України або, можливо, з жінкою. Тут чоловік чи жінка ще невідомо, бо найближчим часом маємо дізнатися, хто це буде. Так Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Одеської області розповів про список кандидатур на посаду голови Нацбанку, який отримав від представників банківського сектору. Так, голови державних банків спокійно сприймають звільнення голови НБУ і не бачать ризиків. Про це заявив президент країни під час ось цього робочого візиту до Одеської області. І також Володимир Зеленський додав, що зустрічався із заступниками чинного складу правління НБУ та майже усіма очільниками комерційних банків, аби від усіх почути варіанти кандидатур на посаду голови Нацбанку. Ну і дізнатися, можливо, прізвище ймовірного наступного голови Нацбанку ми зараз спробуємо у Сергія Фурси, економіста. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, які є версії? Хто буде наступним головою Нацбанку? Ну, ви розумієте, скоріше за все, це навіть президент поки не знає, там вже в голові туман, тому поки що ніхто не знає. Є дуже погані кандидати, такі як Ламакович і Данілішин, які кажуть, є десь фаворитами у президента. Але чи це правда, чи їх внесуть в зал, невідомо, бо їх дуже негативно будуть сприймати наші міжнародні партнери і бізнес загалом. А щодо позитивних кандидатів, ніхто і не чув нічого. Чекайте, а чим негативні ці кандидати? Ці кандидати – це такі сукупне українських глазів. Да? Хто? Які кажуть, давайте надрукуємо грошенят, роздамо їх в економіку, і все буде добре. Це завжди дуже погано закінчувалося в Україні, особливо коли грошенята починали роздавати через державні банки, як пропонують власні ці достойники. Тому це дуже небезпечно для економіки, такі тези, ну і такі люди. Емісію зробити. Зрозуміло. Скажіть, невже дійсно немає зовсім позитивних, оптимістичних кандидатур на посаду голови Нацбанку? Реалістично оптимістичних поки що немає. Да? Є люди, звісно, які можуть бути достойними. Але загалом, по-перше, звільнення Смолія – це була якась емоційна забаганка президента, який, судячи з цього, не підготувався ні до чого доброго потім, а просто взяв його і звільнив. Не готувалися заздалегідь? Мене таке враження, що до цього готувалися заздалегідь. І ходили такі чутки, що таке звільнення почали готувати ще в кінці березня.
Ну, от вони почали готувати, але, судячи з усього, не підготували. Да? Угу. Просто давайте так. Може, вони щось там в березні почали готувати, але за місяць до звернення президент особисто в меморандумі з МВФ засвідчив, що незалежність Національного банку то є святе, ніхто не буде нікого чіпати, угу. І він особисто це обіцяв Кристаліні Георгіїві, голові МВФ. Тільки ми отримали гроші від МВФ, ми відразу звільнили голову Національного банку. Це таке кидалово на рівні привокзальної площі. Боже, ну так а що ж вкусило тоді Володимира Зеленського, що він раптом вирішив змінити своє рішення? Тим паче, Яків Смолій заявляв про політичний тиск. Чи, в принципі, це була відмазка від Якова Смолія для того, аби прикрити справжні причини своєї відставки? Ні, це правда, і політичний тиск був постійний з депутатів, і з боку Ради Національного банку. І судячи з усього, ви бачите, зараз президент десь там їздить по Волині, в Чернівцях, і постійно розповідає, що політика Національного банку була неправильна. Угу. Да, що йому то те не подобалось, то це не подобалось. Тому хто його там вкусив, чи то вкусив його пан Коломойський, чи невідомо хто, ми не знаємо. Да? Але це точно політичний тиск був з Офісу Президента остаточний, да? Що змусило Якова Смолія написати на заяву про відставку. Бо він пішов на зустріч з президентом, ще бажаючи залишатися головою Нацбанку, а після розмови в Офісі Президента він написав заяву. Що там відбулося, що там, які там погрози лунали, чи то що, ми не знаємо. Да? Але це точно ініціатива президента. Я зрозумів. Так, пане Андрію, є ще, пане Сергію, з'явилася ще інформація про те, що може президент зробити нову посаду віце-прем'єра з питань промисловості. От давайте зараз його послухаємо, а після цього продовжимо нашу з вами бесіду. В Україні буде віце-прем'єр з питань промислової політики. За словами Володимира Зеленського, вже відібрали професійних людей. Влада побачила багатьох і зараз обирають найкращу кандидатуру. Про це президент заявив на зустрічі з представниками бізнесу під час робочої поїздки в Одеську область. Він також зазначив, що Україна цілком може стати промислово потужною країною, адже має повний цикл виробництва в багатьох галузях. Володимир Зеленський зауважив, що поки не називатиме прізвища претендентів, але заявив, що людина на цій посаді повинна зробити з України космічну та промислову країну. Ну, знаєте, Сергію, коли звучать подібні обіцянки, Україна має змогу стати космічною та промисловою країною, це викликає конкретний скепсис. Що це така за посада віце-прем'єра з промисловості, що вона нам дасть і хто, до речі, може очолити цей кабінет, вибачте за тавтологію, в кабінеті міністрів? Ну, дивіться, нам вона нічого не дасть. Це посада, яка дасть можливість розподіляти певні пільги і гроші серед промисловців. Зрозуміло. Ну, то воно дасть це промисловцям і олігархам таку людину, яка буде їм розподіляти гроші. Так, розподіляти гроші серед промисловців – це ж фактично ще одне таке джерело конкретного доступу до кормушки, як кажуть. Ну так, а що, ну дивіться, яке Міністерство промисловості, це взагалі безглуздя з 90-х яке, про яке всі давно забули, списали і сказали, що не потрібно цього, бо це тільки корупція і все. Угу. Да, ну, але ні, ми повертаємо ці часи і ще будемо будувати з України космічну державу. Ну, давайте ще скажемо, що ми випередимо Маска і першими побудуємо колонію на Марсі. Я зрозумів. Давайте тоді ближче до конкретних справ. Скажіть, будь ласка, а Саакашвілі в своїй там виконавчому комітеті Нацради реформ, що він там робить? Чи робить взагалі щось і чи буде з цього діло? Ні, ну Саакашвілі завжди щось робить. В нього багато енергії, він або дуже активна людина. Але чи буде з цього діло, ми не знаємо, бо в нього нема жодних повноважень. Да? Бо угу. Він може там він продукує переважно до якісь позитивні речі. Угу. Да, але він там може продукувати будь-що, да? Це треба реалізовувати, а далі ми впираємося в те, що у пана Саакашвілі нема повноважень, а далі це має... А чи може таке статися, що він отримає повноваження, наприклад, прем'єр-міністра або як міністра якогось конкретного відомства? Ні, ну звісно, що пан Саакашвілі мріє стати прем'єр-міністром. Але для цього потрібно... Таке розглядається варіант? Такий варіант розглядається? Я ж думаю, ви знаєте якісь чутки політичні? Ну, звісно, розглядається, особливо самим паном Саакашвілі. Але
Тут все впирається в те, що голосів під нього немає. Його бояться депутати, його бояться там політичні. Ну, знаєте, коли кажуть, що сам розглядає цю посаду, то згадується українська приказка про того, хто думкою багатіє. Скажіть, будь ласка, що зараз стабілізувався курс долара, що буде з ним далі, і чи добре, що долар зараз доволі низький? Дивіться, це не добре і не погано. Це ринковий курс. Курс долара останній в нас там 3-4 роки, він ринковий. Да? І це як температура. Коли ви скажете, от в мене температура 36,7. Це добре чи погано? Це просто така температура. Да? Чи там за вікном у нас зараз 25 градусів. Це добре чи це погано? Ну, це просто температура. От курс гривні – це температура. І погано, коли політики починають маніпулювати цим і казати, що ми в бюджеті заклали курс 30. Так ось, зробіть нам курс 30, будь ласка. Абра-кадабра, там щось таке зробіть, і зробіть курс 30. Оце погано. Окей, що буде далі з доларом? Поки що, знову ж таки, нема нічого, щоб тиснуло на курс гривні, окрім цих політичних розмов. Да? Але в довгостроковій перспективі, якщо політика Національного банку зміниться, якщо туди прийдуть люди, які скажуть, ну, курс в бюджеті заклали 30, треба робити 30, чи люди, які кажуть, да, дійсно, в нас низька інфляція, давайте друкувати кошти, а саме зараз такі люди розглядаються на посаду голови Національного банку, якщо така політика стане, то десь в перспективі там 3-4 місяців ми вже відчуємо тиск на курс гривні. Я зрозумів вас. Дуже дякую. Сергій Фурса, економіст, був з нами на зв'язку. А якою буде температура не тільки на ринку, а й на вулиці, сьогодні вже знає Андрій Ткачов, у якого, мабуть, кишені набиті доларами. Ну, насправді, твої слова та й до Бога. Слава, насправді, кишені набиті сонячними проміннями. Ну, а якою ж буде погода, розповідаю просто зараз. Доброго ранку, друзі, п'ятниця на календарі. Ще один робочий тиждень підходить до свого завершення, і я вас цим, друзі, вітаю. Зараз у столиці панує прохолодний свіжий ранок. Стовпчики термометрів фіксують всього-навсього 15 градусів вище нуля, тому краще одягайтесь відповідно. Вітер наразі має південно-західний напрямок і незначні швидкості. Загалом сьогодні над столичним регіоном панує поле високого тиску. Якщо сказати синоптичною мовою, це антициклон. Тож погода буде відповідною. Мало хмарно буде, тепло і найголовніше без опадів. Напевно, ви вже відчули, що температура зросла у порівнянні з минулими прохолодними днями, так як сьогодні нарешті спостерігається надходження теплих повітряних мас з півдня. Тому сьогодні буде 26 градусів із позначкою плюс. Це навіть на 1 градус вище денної кліматичної норми для липня місяця. Зараз же у столиці спостерігається ясний та свіжий ранок, проте вже у найближчі години, друзі, не хвилюйтесь, температура буде зростати. День очікується теплим та найголовніше, що без опадів, так як зараз столичний регіон знаходиться під впливом антициклонічного поля. То й відповідно атмосферний тиск, друзі, буде сьогодні зростати. І навіть ввечері він зупиниться на позначці в 750 міліметрів ртутного стовпчика. А от відносна вологість навпаки буде коливатися. Якщо зараз вона буде високою, то вже ввечері буде більш низькою. На цьому в мене поки що все. Більше інформації розповім, як завжди, незабаром. Дочекайтесь, друзі. Дякую тобі, Андрій. Більш низькою буде температура для тих, хто буде купатися сьогодні ввечері після роботи. Я думаю, що таких людей доволі багато. Андрій Ткачов і його прогноз погоди. Таким людям поки що комунальники кажуть, зачекайте. Так, на всі, бо на всіх 14 муніципальних пляжах вивисили жовтий прапор, який означає, що купатися у водоймах не рекомендовано. Не заборонено, але не рекомендовано. І от чи знають колір цих прапорців кияни, чи все одно вони йдуть купатися, про це знає наша Ольга Киселевич, яка також вирушила ножки помочити і заодно поспілкуватися з киянами. Олю, скажи перше, чи тепла вода і чи багато людей на пляжу? Вітаю, студія, вода не знаю яка, я все ж таки не наважуюсь помочити ноги, тому що все ж таки кишечна паличка, вона, це не іграшки. Людей зараз мало на пляжі, можливо, із-за того, що зараз ще рання погода, ранок, і погода трошечки ще прохолодна, якби для пляжу, але я думаю, що ближче до обіду тут буде більше людей. Зараз, власне, люди, які тренуються, вони приходять, аби скупнутися і, власне, збиратися на роботу. Поки що на пляжах пусто, і навіть прапор, який сигналізує про те, що купатися не бажано, якщо шлункова паличка, то вивішують жовтий прапор. Це означає, що купатися не
бажано. Якщо красне, то це категорично заборонено. Зелене – це ж, будь ласка, вода чиста. Що хочу сказати, якщо ви зберетеся на пляж, то зайдіть, будь ласка, на сайт КП Плесо або на сайт Київської міської державної адміністрації, де ви зможете прочитати точну інформацію по столичним пляжам. Там буде абсолютно точно написано, на яких пляжах рекомендовано купатися, на яких вивішений зелений, жовтий та червоний стяг. Перед тим, як іти, якщо навіть не встигли подивитися, а просто прийшли на пляж, зверніть увагу, біля будочки лайфгардів завжди майоріє стяг, і, власне, можна подивитися, чи можна, чи безпечно, чи небезпечно купатися. Також там є вся інформація про стан води, температуру і прогноз погоди на сьогодні. Все ж таки, радимо вам утриматися від купання зараз на пляжах. Також варто додати, що кишечну павличку виявили на 12 столичних пляжах. Інформацію, де саме, можна переглянути на сайті КП Плесо. Наразі така інформація. Студія. Дякуємо, Оля. Наша суперобережна Ольга Киселевич вмикалася з пляжу Венеція і знову ж таки наголошує, що тут, як зі світлофором, жовтий колір – це не рекомендовано, а червоний – це заборонено входити в воду, а зелений – це якраз можна купатися. Ольга Киселевич, яка вміє підхопити кишкову паличку навіть через ноги. Вона просто застерігається. Абсолютно правильно, це потрібно завжди робити. А от наша Олена Акименко вже зробила ранкову зарядку, подібно тій, які ми бачили на відео Ольги Киселевич. І зараз спробує зарядити мізки київських водіїв. Але от тільки чим, Олена? Ти знаєш, Славо, ось на сьогоднішню, ось на цю хвилину мої мізки і мій зір не сприймає ситуацію на Північному мості, тому що там наразі немає жодного затору від бульвара проспекта Шухевича. І я не знаю, що відбувається, треба дізнатися детальніше, тому що це ситуація, ну, дійсно нестандартна для цього часу. Наступний міст, на який я хочу звернути увагу, міст метро, він наразі теж вільний, Броварський проспект трошечки, можна сказати, порівнюючи зазвичай жовтий, зазвичай такий активний, насичений рух, а зараз ось тут такий жовтий колір, автівки рухаються, тобто рух відповідно нормально, все відбувається добре. Міст Патону наразі от якраз він дуже такий уже збирає автівки, всі перебираються в бік бульвару Дружби Народів. Наступний Дарницький міст так само накопичує автівки, збираються всі, поспішають. І Південний міст так само зібрав автівки. Отож, що я можу сказати, мешканці Троєщини, скоріш за все, всі переїхали на решту мостів, тому от Північний міст у нас ось в такому вільному стані. Одну ділянку ще хочу сказати, на яку треба звернути увагу. Ось тут Саперно-Слобідська вулиця, 9 кілометрів за годину. Це невеличкий відрізок від Димівської площі. Треба на нього теж зважити увагу і контролювати тут рух, самим обирати, можливо, трошечки інший шлях. От наразі така ситуація зараз по місту. Слухайте нас, дивіться нас. Ми зараз для вас. Слово вам, друзі. Перш за все, Олена Акименко для вас у своєму чарівному кремовому вбранні. Олена, тобі дуже дякую і твоїй спецрубриці «Радар». Ну, а зараз для вас кілька новин, точніше, невеличкий огляд того, про що пише київська преса, про що пишуть друковані та інтернет-видання. Отже, безпосередньо новини з перших шпальтів. От зараз я вам пропоную зіграти в невеличку гру, відгадати загадку. Спробуйте. Мова йтиме про людину, яка працювала спортивним журналістом, зараз вона веде прямі ефіри, має співмешканця зірку та може намалювати коло з точкою всередині, не відриваючи руки від паперу. Отже, є якісь здогадки? Правильно. Чи неправильно? Ця людина, Женя Золотоверха, моя сусідка по столу, по студії, і сайт «Єлі Неділя» підготував розгорнути інтерв'ю про неї. В ньому вона розповідає, як вона вступала на акторку, як стала телеведучою, а про те, як вона любить та терпить, вибачте, мене. А також про свого пса Майкла та про той час, коли він був її годувальником. Тож не пропустіть, читайте про все це та навіть більше у статті видання «Тілі неділя». Я ревную, до речі, що про мене «Тілі неділя» не написала. Напиши, обов'язково. Ти просто скажи, що в тебе теж є, знаєш, особливе вміння малювати коло з крапкою всередині. Знаєш, я вмію малювати дірку в голові.
Так, або просто пробувати. Давайте перейдемо далі до нашого огляду преси. Так, книжковий ринок, Петрівка. Житиме мер Києва Віталій Кличко спростував інформацію про його знесення. Про це повідомляє інформагентство «Главком». Нещодавно у ЗМІ оприлюднили інформацію, що на місці Петрівка хочуть збудувати торгово-розважальний центр. Мовляв, адміністрація ринку попросила продавців на вихід, оскільки за кілька днів там камня на камені не залишиться. Проте мер заявив, що нічого подібного не планується, а будь-які спроби вчинити протизаконні дії будуть припинені. Більше деталей про ситуацію читайте у главкомі. А де у підземці ловить інтернет, точно знає сайт «Великий Київ». Журналісти видання об'їхали 9 станцій та перевірили, де можна дійсно зловити якісний 4G-інтернет. На червоній гілці це станції Академмістецько, Житомирська та Святошин. Також добре ловить мобільний інтернет на станціях Оболонь, Мінська та Героїв Дніпра, що на синій гілці. А на зеленій відзначилися гарним зв'язком Лук'янівська, Дорогожичі та Серець. На більшості з них швидкість інтернету чудова, однак на Академмістечку, який був дебютною станцією з 4G, та на Лук'янівській результати були значно гірші. Показники мережі кожної станції ви можете подивитися на сайті у статті «Великого Києва». І відтепер можна оформити пенсію онлайн. Для того, щоб отримати виплату, не потрібно стояти у чергах та збирати папірці. Так, сайт «Соцпортал» написав статтю, яка пояснює, що потрібно для того, аби отримати пенсію, не виходячи з дому. Для цього необхідно авторизуватися на сайті фонду, заповнити заяву, прикріпити відскановані копії документів і підписати заяву. Все, маєте пенсію. «Соцпортал» повідомляє, що послугою вже скористалися понад 800 чоловік. Ну і від розкоші перейдемо до більш скромних речей, до навіть руїн. Сайт Weekend Today підготував для вас статтю, в якій зібрав історії відомих київських садиб. Це відомі багатьом закинуті та занедбані будівлі, але колись вони були місцями, в яких відбувалися історичні події, проживали знакові особистості, а деякі з них – це архітектурні пам'ятки. Я маю на увазі будівлі. Чому колись дорогі садиби перетворилися на прихистки для безхатьків, читайте у статті Weekend Today. Ну, а цю статтю обов'язково прочитати всім, хто любить гарно вдягатися. Так, поради від Андретана, який одяг найкраще підійде для цього літа, знає дизайнер та сайт «Телегід». У своїй статті вони опублікували підбірку оригінальних та стильних принтів, фасонів та цьогорічних трендів. Більше того, це фотографії одягу на моделі, де ви зможете побачити, з чим можна поєднувати модний одяг та які аксесуари до них можна підібрати. Тож не прогавте маленькі секретики від Андретана, дивіться їх у статті на сайті «Телегід». Ну і від адекватних речей перейдемо до безглуздя. Ще шматочок, невеликий шматочок моєї рубрики «З'їхали з глузду». Отже, ще однією людиною, яка остаточно з'їхала з глузду, став блогер Анатолій Шарій. На своїй сторінці він написав, що його люди слідкують за президентом Зеленським навіть у вбиральні. Пізніше він видалив цю публікацію, але, як ми знаємо, рукописи, тим паче електронні, не горять, тому лишилися скріншоти. Зараз покажіть їх, будь ласка. Тезово я цитую. Після чудових ігрищ вашого офісу з фразами «Шарій», «Наркоман» та подібні, ви не будете сильно засмучені, якщо я повідомлю вам, що в одеському ресторані, де ви сходили до вбиральні, за вами туди зайшов непримітний чолов'яга. Ви ж не засмутитеся, якщо я скажу, що чоловік зайшов туди з маленькою колбочкою і ваткою на палиці, звичайнісінькою ваткою, якою чистять вуха. Тобто Шарій натякає на забір біоматеріалів для аналізів. Так само двояка ситуація виходить, адже не так просто зробити подібний забір. Тут дивіться, одне з двох. Або президент не змиває після себе, або агент Шарія – це іхтіандр, який вміє пірнати в унітаз з головою. Але оскільки мені здається, що президент – людина вихована, освічена, то залишається другий варіант – гівнодайвер.
Або, можливо, і інший Шарій колекціонує послід, бо є палким прихильником творчості Зеленського, як, наприклад, був герой фільму «Прісцила. Королева пустері», що був шаленим фанатом творчості Абби. А що це? Это, дорогая, мое главное сокровище на всем белом свете. Но что это? Несколько лет назад я совершил паломничество на концерт Аббы, надеясь удостоиться аудиенции ее королевского высочества Агнеты. А когда увидел, что она нырнула в женский сортир, то, естественно, последовал за нею. Она закончила, я проник следом в кабинку и увидел, что она оставила мне скромный подарок в унитазе. Ты хочешь сказать, что это какашка Аббы? От, ну, а сам Шарій згодом пояснив, що його цікавить трошечки інше. Ха, і почему-то пишуть, що Шарій похитив Зеленського. Як будто би вони не розуміють, що нас якраз інтересувала, извините, моча Зеленського. Тара-тара-тара, там. От вам і відомий блогер. Ой, Слава, знаєш, зате от бачиш, люди працюють, люди займаються, якось розважаються. Тим часом, як пересічні кияни, як знаємо, на тиждень відпрацьовують в середньому десь 40 годин, це якщо так рахуємо п'ятиденка, по 8 годин, і якраз 40. А тим часом за кордоном люди працюють в деяких країнах менше, а в деяких більше. В яких саме, далі в сюжеті. Україна серед європейських країн має найтриваліший робочий тиждень. Та от Євросоюз від України не сильно відрізняється. Там працюють 37 годин на тиждень. А от у Єврозоні цей показник трохи нижче – 36,5 годин за 7 днів. Але в залежності від країни цей показник може змінюватися. Наприклад, позаминулого року голландці працювали всього 30 годин на тиждень, а жителі Греції – більше 40. Близько 37 годин триває робочий тиждень в Іспанії і Франції. Однак за фактом співробітники проводять на робочому місці більше часу. У 90-х роках минулого століття введення у Франції 35-годинного тижня викликало обурення, тому уряд повернувся до питання збільшення кількості робочих годин. А от жителі Данії працюють по 33 години на тиждень. Це один з найнижчих показників в Європі. Але при цьому заробляє датчанин близько 37 євро на годину, що на 30% більше, ніж в середньому по Євросоюзу. Ті ж самі німці, яких в всьому світі вважають трудоголіками, працюють близько 35 годин на тиждень. При цьому серед німецьких компаній поширена практика скорочення тривалості робочого дня. Все для того, аби не звільнити співробітника, якщо компанія має фінансові труднощі. Найбільш працьовитими в Європі, як виявилося, є працівники у Польщі, Греції та Чехії. Їх робочі тижні тривають по 40 годин. А у Азії люди працюють набагато більше. Середній робочий день у Китаї триває 10 годин, при цьому робочими є 6 днів. Загалом виходить 60 робочих годин на тиждень. На обід китайцям відводиться 20 хвилин, на відпустку – 10 днів на рік. Китайці вважають, що тільки так можна досягти успіху в роботі. В Японії стандартний робочий контракт передбачає близько 40 робочих годин на тиждень. Однак усі ми чули про те, яке значення має просування по кар'єрних сходах для японців. А це часто залежить від кількості часу, який людина проводить на своєму робочому місці. Цілеспрямовані жителі Японії часто затримуються вечорами в офісі і приходять туди в суботу. У цій країні люди працюють з 9 до 21. У Таїланді та Індії також шестиденка. Більшість працівників на роботі до 48 годин на тиждень. У державних установах, а також в офісах західних компаній діє норма 40-годинного робочого тижня. Багато хто з нас скаржиться на те, що все життя проводить на роботі. Але ж ми, українці, навіть не працюємо по 10 годин на день, як жителі Китаю. Тому пропоную на все дивитися з позитивом. І аби ви зараз мали можливість згадати про те, скільки годин сьогодні доведеться працювати і що там робити, ми робимо коротеньку паузу, після чого найактуальніше та найоригінальніше шоу про те, як починається день в нашому великому чудовому місті, повернеться до вас.